Танкова, повітряна, а тепер ще й морська. Нову коаліцію для допомоги Україні створили Велика Британія та Норвегія. Її завдання – відбудувати український морський флот. В рамках цієї коаліції Лондон передає Києву 23 швидкісні човни, 20 броньованих машин, амфібій та 2 міні-трали. З подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Захистити українські суверенні води та посилити безпеку в Чорному морі. Велика Британія та Норвегія започатковують морську коаліцію з допомоги Києву. У двох держав чималий досвід з побудови флоту, тож мають чим поділитися. І це не лише досвід, але й практичні речі. Лондон передає Києву 23 швидкісні човни та 20 броньованих амфібійних всюдиходів BVS-10 «Вікінг». Ці машини здатні доправляти десант та техніку по воді та продовжувати працювати на березі як броньована гусенична техніка. Швидкісні судна дадуть змогу проводити розвідку та патрулювання в прибережних водах, а ще здійснювати блискавичні тактичні операції. На прес-конференції запуску морської коаліції британський міністр оборони похвалив майстерні та ефективні операції українського флоту в боротьбі з російським. Це надсилає критично важливий сигнал Кремлю. Якщо кремлівський деспот вірить, що нас відволікають події на Близькому Сході, то він помиляється. Цей момент – це сигнал для Заходу, щоб відновити нашу цілковиту рішучість і довести, що Путін не правий. Бо нагороджувати незаконні дії перемогою надійшли жахливий сигнал не лише нашим партнерам, але й таким країнам, як Китай та Іран, що ми не бажаємо відстоювати міжнародні правила, показуючи нас слабкими і вразливими. Також Лондон готовий передати Києву 2 міні-тральники, які тут називають мисливцями на міни. Це кораблі, з допомогою яких ідентифікують та знешкоджують водні міни. Про їхню передачу Україна та Британія домовилися ще до війни. Їх вже офіційно переназвали «Грімсбі» та «Шохам», стали «Черніговом» та «Черкасами». А в Шотландії вже навіть підготували 2 українські екіпажі для роботи на цих тральниках. Але до України судна не можуть дійти через конвенцію Монтре. Згідно з нею, протока Босфор має бути закрита для військових суден усіх воюючих держав. І хоча знешкоджувачі мін були б дуже доречні зараз, після війни вони теж будуть потрібні, запевняє командувач наших ВМС. Він прибув до Лондона спеціально для запуску морської коаліції. Це 2 корабля, які вже хоч зараз можуть приступити до виконання завдань за призначення. Але повірте мені, як тільки ми переможемо, роботи у них буде дуже багато. Зараз Чорне море – саме небезпечне зміни небезпеки в Європі. Сьогодні завдяки цій коаліції ми запускаємо і ту допомогу, яку надамо найближчим часом. Це різні судна, не лише міні-тральники, але також і в довготривалій перспективі, як має виглядати передовий, західний, зорієнтований на НАТО флот. Довгострокова підтримка союзників полягатиме і у навчанні, наданні додаткового обладнання та забезпеченні інфраструктури для посилення безпеки в Чорному морі. Морська коаліція – це ще один знак, що Захід не залишить Україну відбиватися від Росії самотужки, кажуть міністри. Що стосується втоми від України, те, чого ви не бачите, це наших зустрічей щомісяця у форматі «Українська оборонна контактна група», яка зазвичай збирається за зачиненими дверима. Але це 50 країн з усього світу, які підтримують наших друзів в Україні. І я точно не помітив жодного зменшення бажання допомогти. Звичайно, є війна на Близькому Сході, є інші речі. Звичайно, ми рухаємося по різних етапах. Але Україна показала нам, що вона дуже здібна і не збирається здаватися, тож і ми не будемо здаватися. Ми, як ніколи, налаштовані допомогти Україні досягти успіху. Задля їхнього суверенітету і свободи, демократії, звичайно, але також і задля нашої безпеки, задля євроатлантичної безпеки. Український командувач уточнив, що морська коаліція має розроблений план роботи аж до 2035 року. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».